не встигли вихованці Романа Літвінова повернутися з всеукраїнського чемпіонату з боксу, як набирають обертів з підготовки до наступного змагання. І виступити на ньому вони планують не гірше і навіть краще, аніж на останніх. А вони, до речі, виявилися нелегкими. Їздили в місто Запоріжжя, це був всеукраїнський турнір, участвувало 150 чоловік, турнір був дуже хороший. Повез двох ребят, готував їх около двох тижнів по дві тренування. Турнір пройшов для нас успішно. Є перше місце чемпіон, є третє місце. Немножко десь щось не вийшло, але ми будемо це коректувати. Більше наполегливо в найближчий час тренуватиметься Сергій Кольосний. Сам хлопець каже, йому не вистачило натиску в боях. Тому і посів лише третю сходинку переможного п'єдесталу. Але і це доволі гарний результат, адже хлопець займається боксом зовсім віднедавна. Боксом я займаюся около полугода, їздив вже на кілька соревновань. Займав друге і третє місце. Так само півроку займається і чемпіон змагань, що пройшли в Запоріжжі, Захар Матвійчук. У ваговій категорії 75 кілограмів він впевнено виборов у спарингах золото. На соревнованнях відбув три бої. Перший виграв досрочно, другий в 5-0 і третій теж в 5-0. Наразі хлопці готуються до чемпіонату Донецької області, який пройде наприкінці поточного місяця. І обидва мріють колись вибороти стільки перемог, щоб вистачило для захисту звання майстрів спорту.